Найбільший поставник комерційного високоякісного концентрату коксівного вугілля, компанія «Донецьксталь» має велику історію вдалої реалізації соціальних проєктів. І «Моє місто», хоча й буде реалізовано лише вдруге, один з них. Містоутворююче підприємство – найбільший платник податків бюджети всіх рівнів, зацікавлене в тому, щоб в містах присутності реалізовувались проекти, направлені на вирішення соціальних питань. Механизмы все, которые работают, они не всегда учитывают точки зрения всех сторон. Поэтому в прошлом году мы приняли решение реализовать пилотный первый этап проекта «Моє місто». Цього року на конкурс «Моє місто» було подано 94 заявки, і це в два рази більше, ніж минулого. Разом з містами Покровськ та Мирноград в боротьбу вступили Удачненська і Шевченківська селищні та Лисівська сільська ради. Остання подала два проекти, один із них переміг. І для 2000 мешканців 10 сіл з'явиться сучасний інформаційно-вільний бібліохаб в клубі, який зараз ремонтують. Ми неодноразово приймали участь у конкурсах проєктів, і коли цього року переглядали проєкти, які діють, ми були здивовані, що нас включили до нового конкурсу проєктів «Моє місто», в якому раніше приймали участь тільки місто Покровськ і місто Мирноград. А цього року включили сільські ради. І наша Лисівська сільська рада була в тому числі. Тому ми, не роздумуючи, прийняли рішення написати проєкт і відправити його на конкурс. Це єдиний сільський проєкт, що буде реалізовано цього року. Всі інші переможці – із Покровська та Мирнограда. В останньому завдяки «Моєму місту» з'явиться, наприклад, сучасний кабінет історії, кімната відпочинку, смуга перешкод, без перешкод. Загалом – 6 проєктів. Мне очень нравится та основная идея, которая преследуется организаторами этого проекта. Поднимать инициативу наших горожан, чтобы люди не боялись брать на себя коллективную ответственность за территории, за свои дома, за в целом наш город. Перемога в конкурсі «Моє місто» – це тільки один з інструментів залучення грантових коштів. І тільки ті, що прагнуть нового, мають цікаві ідеї і не бояться їх реалізовувати, можуть перемагати. Цього року було змінено критерії оцінювання конкурсантів. До громадського онлайн-голосування додали ще декілька позицій. Ми немного пересмотрели процес голосування. Це і мнення органів місцевого самоуправління, це і мнення бізнесу, це і мнення людей, які мали можливість голосувати за ті чи інші проєкти на сайті компанії «Донецьксталь». Відійшли від обов'язкової суми. Минулого року це були 100 тисяч гривень. Набагато важливішою визнана актуальність ідеї, максимально велике охоплення кількості людей, що зможуть користуватися її результатом. А також довгостроковий вплив на громаду і залучення додаткових партнерів. В Покровську було подано 51 ідею. Перемогли 8. Ми, звичайно, будемо активно долучатися до реалізації цих проєктів і маємо надію, що восени в нашому місті з'являться ще більше місць, де можна провести свій час, займатися спортом, розвиватися і взагалі бути щасливим. До кінця осені в Покровську повинні з'явитися лінгафонний кабінет, дитячий майданчик, лавочки з зарядними станціями, STEM-лабораторія і інше. У всіх 15 відібраних для реалізації проєктах намагались врахувати ідеї, які б дозволяли зробити життя в містах та селищах більш комфортним.